Поліція Київщини затримала учасника групи кілерів, який знаходився у міжнародному розшуку. 12 вересня на лінію 102 був виклик про замінування. При обшуку піротехніки не виявили вибухівку, та працівники поліції почали перевіряти особу, яка знаходилась у приміщенні. Ним виявився 39-річний чоловік з Чеченської республіки, який знаходиться у міжнародному розшуку за умисне вбивство. Фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення.